Дитяче караоке по-вінницьки «Тур другий». На набережні Рошен знову співали діти. Щоправда, цього разу охочих було менше. Виною тому спека. Але жага до співу виявилась сильнішою. Учасники караоке старались щосили. Їхні голоси чула наша Ольга Сольвар. Особливі вокалісти, публіка та репертуар. Це дитяче караоке по-вінницьки. Тут співають лише пісні для малечі і тільки ті, кому до 11-12 років. Це вже друга гра, яка проходить цього літа у нашому місті. Минулого разу творчим майданчиком стала площа Європейська. Нині набережна Рошен. На вулиці плюс 30, тож на співочий двобій прийшли лише найсильніші не лише вокально, а й духом. І що цікаво, виключно дівчата. Умови конкурсу традиційні. Пісня на відбір. Далі кожен півфіналіст демонструє свій талант. Покохала я до болю молодого скрипаля. Це вінничанка Анастасія Колісник. За оплесками вболівальників вона ввійшла до фіналу. До конкурсу готувалась ретельно. Разом зі старшою сестрою підбирала сукню, робила зачіску. Вона мені цього ранку: «Юлія, треба ж бути красивою». Вже так накрутилася сама, бо я трошки була зайнята. Я кажу: «Ну давай, вже підемо красивою». Вже я вам зробила прическу, все. Це дитина все-таки свято. Просто я люблю дуже співати, хочу в музикальне училище імені Леонтовича, і мені дуже це подобається. А це співає її суперниця, теж фіналістка Ася Андрійченко. Дівчинка має вокальну підготовку. Четвертий рік займається у репетитора. Побачила об'яву на парті на Казєцького. Дочка захотіла приймати участь. І як виявилось, не дарма. Коли справа дійшла до збору грошей, Ася зібрала більше 200 гривень, що втричі більше, аніж у її суперниці. Сюди йшла, знала, що переможеш чи ні? Так. А чому? Ну, напевно, тому що я там перемогла в Вінниці, там конкурс вже нещодавно перемогла на музичні парасольки, нещодавно перемогла там на «Голосі Європи Джуніор». Те, що ти не виграла, що ти думаєш? Нічого страшного, саме головне не перемога, а участі. Діти нас просили минулого року проводити частіше, тому цього сезону ми вирішили піти на поступки нашим дітям і кожні два тижні або у сквері Козицького на площі Європейській проводити дитячі караоке, або на набережні Рошен, один раз там, один раз тут. Наступного разу маленьких вінницьких співаків чекають на площі Європейській 14 серпня. Ну а переможниця Ася Андрійченко буде готуватись до наступного вокального випробування. Дівчина подала заявку на телепроект «Голос країни. Діти». Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».